Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. За 17 днів з допомогою приладу TrueCam, який фіксує швидкість транспорту, патрульні склали 169 адмінматеріалів. Про це сьогодні повідомив начальник патрульної поліції Тернополя Богдан Шевчук. В області такий прилад один, працювати з ним поліцейські почали 3 грудня. Кількість зроблених замірів протягом зміни – це становить 413 разів. Тобто, що зафіксувало швидкість. Але, знову ж таки, ми десь є погодні умови, десь чуть, тобто, не чітко видно номерні знаки і так далі, ну, прилад. То ми не складаємо адміністративні матеріали, тобто, з 413 ми склали 269. Тобто, люди деякі... Тобто поки що з даного приводу ніхто не оскаржував дану постанову, яку складалася. Найбільша швидкість – це близько 140 кілометрів. Знаки в нас встановлені на Хмельницькому напрямку, на М09, М12 і М19. Поки що даний прилад тільки працює в сторону М09. Зазначу, використовувати пристрої TrueCam у пілотному режимі в Україні патрульні поліцейські почали 8 жовтня. Із 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати учасників дорожнього руху за перевищення швидкості, яке зафіксували ці пристрої. Про це нашим журналістам 3 грудня повідомив керівник патрульної поліції Тернополя Богдан Шевчук. На Тернопільщину тоді, за його словами, прилади TrueCam не надійшли. Зазначу, що за перевищення обмежень швидкості руху більше як на 20 кілометрів за годину – штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більше як на 50 кілометрів за годину – штраф 510 гривень. У ці хвилини у Тернопільській обласній експериментальній комплексній школі мистецтв імені Ігоря Герети репрезентують мультимедійну лабораторію. Понад 100 вихованців навчального закладу переглянуть мультфільми та поспілкуються з українськими режисерами. Майже 70 учнів візьмуть участь у майстер-класах зі створення мультфільмів. Більше розповість директор обласної експериментальної комплексної школи мистецтв імені Ігоря Герети Марія Гудима. Майстер-класи відбудуться за участі відомого режисера українського Івана Єснія, а також Юрія Журавля, Наталя Стецюк до нас прийде в гості. Ці люди будуть з дітками проводити, спочатку буде таке знайомство і спілкування, а потім будуть майстер-класи. Майстер-класи зі створення мультиків з пластиліну, буде майстер-клас, як знімати кіно, як озвучувати кіно, буде анімація. Тому, я думаю, буде дуже цікаво і діткам, і вчителям побувати на цьому відкритті і на цій презентації. Окрім цього, ми хочемо, щоб це стало початком створення мультимедійної лабораторії у нашій школі. Ми якраз закупляємо зараз обладнання для цього і думаємо, що в перспективі така мультимедійна лабораторія буде працювати у нас у школі. Там зараз працює наша знімальна група. Сюжет дивіться о 17-й годині. За добу в області сталося 7 пожеж. У Тернополі на вулиці Льотчиків-Визволителів загорілось колесо автомобіля, а у селі Ладичин Теребовлянського району горіло підсобне приміщення в господарстві. 4 пожежі сталося у Кременецькому районі, зокрема в районному центрі на вулиці Грушевського горіла господарська будівля, а також на вулиці Липовиця і Об'їзна зайнялися житлові приміщення. У Почаєві горіло сміття. Усі пожежі погасили рятувальники, потерпілих немає, повідомив черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Анатолій Крук. Дев'ятий традиційний турнір з футболу пам'яті тренера Зиновія Савіцького сьогодні розпочнеться у Тернополі. Перший матч команди зіграють о 15-й годині. Детальніше про турнір розповість інструктор-методист дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту Віктор Вересюк. З 21 по 23 грудня наша школа проводить 9-й традиційний турнір з футболу «Кубок випускників» пам'яті тренера Зиновія Петровича Савіцького.
цьому році у нас подали заявки на участь в турнірі 10 команд. Найстарші наші випускники – це 1988-85 рік народження, і потім йдуть 92-й, 94-й, 93-й, 96-й, 98-й, 2000-й, 2001-й. Всього 10 команд. Команди поділені на дві підгрупи по 5 команд. Ігри в підгрупах будуть проходити по коловій системі. Команди, які займають в підгрупах перші, другі місця, потім в півфіналі виборюють путівку в фінальну частину. Хрест-навхрест. Перше, друге, перше, друге. І це ми будемо проводити в неділю. І в неділю десь в 11-й годині плануємо зробити фінальну гру. Чотири тонни подарунків військовим, операції об'єднаних сил та вихованцям сиротинців на Донеччині і Луганщині сьогодні о 17-й годині відправлять тернопільські волонтери спільно із волонтерами з Хмельниччини. Повідомив волонтер, наказний отаман тернопільського КОША українського козацтва Володимир Мосейко. За його словами, рейд триватиме 5 днів. Їдемо в напрямку Попасна, потім спускається Донецький напрямок, їдемо на Маріупольський напрямок. Веземо не тільки нашим хлопцям волонтерську допомогу, але також генератор, маскувальні сітки, зварочний апарат. Від дітей наших багато подарунків, також 19 мішків. Веземо дитячі одежі, ігрушок в дитячі будинки Луганської та Донецької області. У мене все. З вами була Марія Котенко. Більше новин дивіться о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре.